Майже 250 нових боїнгів можуть мати фатальні несправності. Після авіакатастрофи літака в Індонезії компанія-виробник вирішила надіслати операторам попередження про можливі технічні негаразди. Йдеться про нові моделі Boeing 737 Max. У них датчик контролю польоту може видавати хибні показники. Інформація з бортового самописця розбитого лайнера підтвердила, в літака були некоректні дані про швидкість та висоту.